А от наступне відео нещодавно зняв випадковий перехожий в Луцьку. Чоловік обурився, що поліцейський так заламує хлопця і викручує руки, а потім коліном притискає голову до землі. Згодом стало відомо, що хлопець, якого так затримували поліцейські і ТЦК, це 22-річний студент училища. За його версією подій, він йшов на роботу, до нього підійшли представники ТЦК і нібито почали агресивно спілкуватися. На підмогу працівникам ТЦК прийшов поліцейський, який нібито хотів вдягнути кайданки на молодика. Поліції Волині кажуть, що діяли цілком в правовому полі, а молодик на прохання не реагував. Якби він на самому початку зустрічі з поліцейськими і працівниками ТЦК та СП якісь документи показав або назвався, його би перевірили і відпустили. І цього би всього не було. Але окремі невайдужі громадяни і користувачі соцмереж, звичайно, на жаль, полюбляють такі речі, такі відео, але перш ніж вони їх викидають, я б хотіла, щоб вони просто задумались, яку користь і для кого вони роблять. Чи все-таки швидше, більше вони роблять шкоди, в першу чергу, і для самої нашої країни, і для тих, хто воює, як вони мають це все сприймати, коли дивляться. Ну і, звичайно, що вони грають на руку нашим ворогам. На скандали з затриманням молодика відреагували у ДБР, відкрили кримінальне провадження за статтею перевищення службових повноважень. Дії правоохоронців і працівників ТЦК перевірять, службове розслідування триває.